Вітаю вас в нашій студії. Мене звати Лілія Мельник. І далі про новини цієї середи, 22 серпня. Сьогодні на фасаді будинку на вулиці Шевченка відкриють меморіальну дошку бійцю АТО, а також захиснику ветерану війни і в Афганістані Олегу Міхнюку. Він був добровольцем 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар», загинув 20 серпня 2014 року під час бою за визволення Луганська біля селища Новосвітлівка. Урочисте відкриття меморіальної дошки та вшанування пам'яті військовослужбовця відбудеться об 11-й годині. Жителі чотирьох сіл Сосницької об'єднаної територіальної громади зібралися на загальні збори. Вимагають відновити роботу єдиної на все занесення школи. Від території ОТГ села Пекарів, Кнути, Синютин та Костерів, відрізані річками Десна та Сейм. Тут не ходить рейсовий автобус, немає ФАПу. З 15 червня цього року перестала працювати єдина школа. Деталі в сюжеті Анастасії Лози. Пекарівський сільський клуб. Жителі Пекарова, Кнутів, Синютина та Костерова скликали загальні збори. Ці села відрізані від Сосниці річками, Десною та Сеймом. Аби потрапити у центральне селище об'єднаної громади, користуються паромом. Нема в нас дороги доброї, нема до нас, взагалі не ходить рейсовий автобус. Паромна переправа, всі знаєте, яка вона нас. 15 червня тут закрили ось цю, єдину на чотири села, школу. Минулого року управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області після обстеження будівлі зробило висновок, що вона не відповідає вимогам пожежної безпеки. Головне, на що спирається – обробка дерев'яної покрівлі протипожежною речовиною і сигналізація. У травні цього року окружний адміністративний суд Чернігова заборонив користуватись будівлею згідно припису ДСНС. Сосницька селищна рада на сесії прийняла рішення закрити школу і возити дітей у Коробську ОТГ, найближчу з якою за Десеня має наземне сполучення. А рядом з нами Коробський район, ґрунтова дорога, тут трошки висипана, а далі ґрунтова дорога, це Багнюка. І весною Багнюка там, і зимою там проїхати не можна, і восени, як ідуть дощі, там тонуть машини. Шлях учнів цією дорогою в один бік займатиме до 45 хвилин. Батьки возити дітей до Шабалинівської школи відмовляються. Він буде виїжджати із Пекарєва, їхатиме на село Кнути, Костерів, потім вертатиметься з Кнутиви, з Костерів, їхатиме дорогу і поїде на Шабалинів. І це 20 кілометрів з Пекарєва, а діткам, які з Синютина, то буде 24. Дуже велика відстань, а він зовсім ще маленький, то ще буде сидіти, якщо не буде школи. Дітей по такій дорозі, тим паче, таку проходить відстань, і це час, поки сонце. А пройдуть дощі, випаде сніг, наші діти будуть сидіти вдома. Ми їх пускати не будемо. Голова Сосницької ОТГ Андрій Портний пояснює, Пекарівську школу закрили в першу чергу на виконання рішення суду. Грошей в бюджеті громади, аби привести її у відповідність до пожежних норм цього року, нема. Суд говорить, є припис, виконуйте всі вимоги припису. Якщо ви усунули 5 із 10, ну, 10 із 20 порушень, то все одно 10 залишаються. Якщо ви усунете, суд скасує рішення, але ми не можемо чисто фінансово усунути порушення, бо воно є досить коштовним для нашого бюджету маленької об'єднаної громади. Андрій Портний каже, аби не постанова суду, цього року школа ще б могла працювати. В ній 25 учнів. Такої кількості достатньо, щоб її фінансувала держава. Наступного її б закрили як малокомплектну, бо в громаді немає грошей на її утримання. За 3 роки у Пекарєві буде у школу взагалі ходить 13 діток. За 3 роки всього. 13. А ми говоримо зараз про те, що ми збережемо школу. Завтра, на наступний рік у мене буде 22 дітей, я буду возити на наступний. Вчителі та батьки називають рішення селищної ради незаконним. Зазначене рішення порушує конституційні права громадян на освіту і не відповідає інтересам громади сіл Пекарів, Синютин, Крути, Костерів. На загальних зборах жителі сіл Задесення прийняли звернення до Сосницької селищної ради. Вимагають відмінити рішення про закриття школи. Анастасія Лоза, Дмитро Руденко. Новини на ЮА Чернігів. На цю годину це всі новини. Втім, не поспішайте перемикати, адже далі продовжується наше ранкове шоу. Залишайтесь із ЮА Чернігів.